Третя окрема штурмова бригада вчора повідомила про результати наступу на західних околицях Бахмута, який створив плацдарм для подальшого контрнаступу збройних сил України. За даними бригади, ширина смуги прориву склала 2 кілометри, а глибина 700 метрів. За словами бійців, у військових армії РФ щонайменше найменше п'ятдесят сотих. Та до сотні трьохсотих, а ще четверо росіян у полоні. Також ліквідовано резерви ворога на даному напрямку, зокрема, декілька російських складів з боєприпасами, за словами речника східного групування військ череватого силами оборони за останню добу вдалося просунутися ще до 1700 метрів.